У Сполучених Штатах Америки заявили, що війна в Україні може тривати ще 2-3 роки. Заступник міністра оборони Сполучених Штатів Америки з політичних питань Колін Каль не виключає, що війна може тривати ще 2-3 роки. Це складно, мається на увазі, передбачити, бо ми не знаємо точну траєкторію розвитку конфлікту. Конфлікт може закінчитись через 6 місяців, а може через 2-3 роки. Президент Байден сказав, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки треба, заявив під час слухань у Конгресі заступник міністра оборони Сполучених Штатів Америки. За вашими відчуттями і спостереженнями, те, що ви бачите, як довго буде ця російська українська війна, і я маю на увазі фіналізація цієї війни, тому що ми розуміємо, що так чи інакше в цю весну буде визначатися, коли буде фінал цієї війни, або, скажімо так, хоча б якісь орієнтири того, як далі будуть розвиватися події на Східному, Південному і Північному фронтах України. Сергію, ми не знаємо, коли буде вирішуватися це питання. Ніхто цього не знає. І якщо ми запитаємо будь-яку людину, навіть найбільш поінформовану, дайте відповідь на питання, коли закінчиться війна, то, ну, якби, я не думаю, що хтось може дати відповідь на це питання. Якщо ми не беремо якісь, ну, заяви, які робляться з якоюсь метою, а дійсно це якийсь от такий безсторонній аналіз, цього не знає ніхто. І ми не повинні собі ставити якихось оцих часових меж, що там от весною вирішили. Дай Бог, щоб весною все вирішилось, і ми були вже там на кордонах наших конституційних, і Росія капітулює. Це прекрасно, і всі хочуть цього. Але не треба ставити собі оцих якихось часових меж, щоб потім, якщо раптом ці межі не збудуться, розчаровуватись. Війна буде тривати стільки, поки ми не переможемо. Ось і все. Перемога наша обов'язково буде. А скільки це займе часу, цього не знає ніхто. І думати, що от весна, чи от недавно казали, буде великий наступ російський, ще щось. Ну, в будь-якому разі нам кожен має робити все на своєму місці для того, щоб наближати перемогу. І ця перемога буде. А коли вона буде, ну, цього не знає ніхто, і я не збираюся, якби, давати тут ніяких прогнозів, тому що я цього не знаю, і ніхто цього не знає. Путін, вчора виступаючи на колегії ФСБ, закликав силовиків ще більш активно боротися з тими, хто виступає проти політики Російської Федерації, російського нинішнього керівництва, тими, хто, за його словами, намагається розколоти суспільство, називаючи їх мерзотою. Почуємо Путіна. И, конечно, нужно выявлять и пресекать противозаконную деятельность тех, кто пытается расколоть, ослабить наше общество, использует как оружие сепаратизм, национализм, неонацизм и ксенофобию. Это тоже всегда применялось в отношении нашей страны. А сейчас попытки, конечно, наиболее активные, попытки активизировать всю эту мразь на нашей земле. Пане Андрію, в цьому ж засіданні відбулося ще один показовий момент, коли Путін сказав, що співробітники ФСБ також гинуть під час цієї війни і є, як він сказав, потері, хоча російська пропаганда зазвичай тиражує достатньо один популярний у них слоган – це «потері нет». Як свідчить статистика Генерального штабу Збройних сил України, вони вже втратили в Україні майже 150 тисяч вбитими. І якщо помножити на 3, ну це десь ще півмільйона пораненими військовослужбовців. По-вашому, я вже питав у вас, але буду повторювати це, мабуть, до завершення війни. Чи є оця межа взагалі, за якою для Російської Федерації і для Путіна втрати стануть критичними, коли суспільство вже буде відчувати, коли вони будуть розуміти, що ця абсолютно безглузда війна, абсолютно безглузді втрати, великі втрати, величезні втрати після Другої світової війни. Це найбільша війна в Європі після Другої світової війни. Чи є ця межа, далі якої, ну, Росія не зможе йти? А чи вони будуть йти до останнього, умовно кажучи, солдата?
Знову ж таки, я не знаю, чи є ця межа. Я лише можу апелювати до якихось історичних подій. Тому що є, наприклад, історія Першої світової війни, де взагалі, от якщо ми, до речі, візьмемо нинішню війну, то вона в чомусь схожа на Першу світову. Тому що результатом Першої світової війни не було те, що країни, які програвали в цій війні, там заходили в їхню столицю і ставили прапор там переможців на руїнах їхньої столиці, так як це сталося, наприклад, в Другу світову війну. Ні в Німеччину ніхто не заходив в Берлін в 18-му році, ні в Петроград не заходив ніхто в 17-му році, коли Російська імперія пішла на фактично сепаратний мир і фактично капітуляцію перед німецько-австрійським блоком і почався розвал імперії. Тобто, ну, можливий от такий варіант. Я думаю, це один з найбільш вірогідних варіантів розвитку подій. Хоча як ці події будуть розвертатися, теж ніхто не знає. Так само можна згадати ту ж саму російсько-японську війну, так, яка закінчилася для Російської імперії військовою катастрофою, хоча це було десь дуже далеко, на Далекому Сході. Це ніби як не загрожувало напряму там існуванню імперії і життєво важливим центрам. Але закінчилося це першою революцією в Російській імперії, яка теж, ну, фактично поставила її на грані колапсу. Тому я, знову ж таки, я не те, щоб там вірю в якусь російську революцію. Очевидно, що я не вірю в те, що це населення здатне на якусь осмислену дію, але на якийсь грандіозний погром, грандіозну громадянську війну, яка може бути в Росії в результаті серії принизливих військових поразок, наступних уже, які вже були, і ще наступних. Я це цілком допускаю на фоні економічних проблем, на фоні міжнародної ізоляції і так далі, і так далі. І, власне, те, що Путін заговорив про оці всі там, що він казав, що нас хочуть поділити на московітів, уральців, сибіряків і хочуть розвалити Росію, те, що от він зараз заявив, те, що ви показували про зростання сепаратизмських настроїв у Росії, це ж дуже показово, що вони вже про це говорять. Раніше вони ж навіть не говорили про це. Вони просто казали, що, ну, все класно, все чудово, ніяких проблем нема. Всі підтримують Путіна, Росія монолітна, ніякого сепаратизму в Росії нема, все прекрасно. А зараз вони вже говорять про це. І говорять на самому високому рівні. І говорять це дуже з такою тривогою, що от ми повинні з цим боротися. Це означає, що? Це означає, що ці тенденції ростуть. І мені здається, що це, власне, дуже хороший один з підсумків цього року війни, що Путін і його кліка вже прямим текстом говорять про те, що Росії загрожує розвал, колапс і на різних рівнях. Причому цей рівень національний, і цей рівень не тільки, тому що той же, наприклад, там ці всі приватні військові компанії, які фактично не підпорядковуються офіційній владі, і ми вже бачимо ці внутрішні конфлікти. Це теж одна з майбутніх ліній громадянської війни в Росії. Тому, звичайно, що це теж один з факторів, який дуже серйозну роль відіграє. Тому десь так. Ще один фактор, який може впливати на російсько-українську війну, це Білорусь, або, ну, не фактор, а, скажімо, країна. Тому що ми пам'ятаємо, як 24 лютого минулого року з території Республіки Білорусь заходили російські війська. Сьогодні самопроголошений президент Лукашенко полетів і прибув, вже, вірніше, в Китай, китайські церемонії. Перший, кого зустрів Лукашенко на площі, був Вінок в Пекіні на відомій площі Тяньаньмэнь. І це теж показово, тому що дуже нагадало ще одного діяча нашого, Януковича, в минулому. Ну і самопроголошений президент Білорусі в Китаї вже запропонував порядок денний зустрічі. Підтримка Китаю на міжнародній арені, підтримка китайського так званого мирного плану без агресії та санкцій, та підтримка Китаю щодо Тайваню, так званого принципу одного Китаю. Почуємо, що сказав Лукашенко. Міжнародна повестка дня нами полностью поддерживается. Мы действуем в одном ключе. И недавнее предложение председателя КНР Си Цзиньпина о мирном развитии на нашей планете,
о недопущении санкций, о развитии добрососедском, взаимовыгодном, полностью совпадает с политикой Беларуси. Мы осуждаем действия, направленные на усиление напряженности вокруг Тайваня. Беларусь всегда следовала принципу одного Китая, выступала за мирное решение и категорически против вмешательства иностранных государств во внутренние дела Китайской Народной Республики. Ну, звичайно, Лукашенко не є таким глобальним гравцем, м'яко кажучи, як Сі Цзіньпінь, і Білорусь – це не Китай. Але в цій ситуації от візит Лукашенка ми розглядаємо в контексті заяв американських посадовців, які кажуть про те, що через Білорусь Китай хоче завозити до Росії озброєння, летальне озброєння, як сказав Ентоні Блінкен. По-вашому, якщо Китай долучиться до російсько-української війни, чим все це може завершитись і в яку війну це може все перетворитися або трансформуватися? Ну, я думаю, що Лукашенко точно не їздив в Китай, щоб домовлятися про поставки озброєння. Я думаю, що він їздив в Китай для того, щоб... Для Росії мається на увазі озброєння. Я думаю, що він їздив в Китай для того, щоб налагодити стосунки з більш серйозним сюзереном. Тому що сюзерен чи господар Лукашенка Путін водночас сам є вже фактично васалом Китаю. Ну, або стає васалом Китаю. І навіщо Лукашенку говорити з господарем, який сам є чимось васалом? Можливо, є сенс спробувати говорити з самим сильним господарем, яким, очевидно, є Китай, і вже якось з ним напряму намагатися налагоджувати стосунки, щоб, можливо, у випадку неминучого краху, якого зазнає Росія і Путін, спробувати петляти і якось намагатися втриматись при владі вже за рахунок китайської підтримки. Хоча, чесно кажучи, я в це не вірю, тому що Лукашенко повністю себе зв'язав після 20-го року, а потім після вже 22-го він повністю себе зв'язав з долею Путіна, і крах Путіна автоматично, буквально в лічені дні, буде означати крах Лукашенка. А в цій ситуації, якщо ми говоримо про позицію Китаю, то Китай дуже обережно себе поводить весь цей час. І можу сказати, що я дуже мало імовірно оцінюю те, що Китай почне поставляти Росію зброю. Тому що Китай не робив цього весь рік війни. І в тому числі не робив це тоді, коли позиція Росії була значно більш сильнішою, ніж вона є зараз. І зараз в цій ситуації, ну, по суті, хай опосередковано, але влізати в війну, яка явно є програшною для Путіна, і підтримувати Путіна. Ну, чесно кажучи, якщо Китай не робив цього раніше, я дуже мало ймовірно, що він буде робити це далі. Да, Китай є значно потужнішим гравцем, ніж Росія, значно потужнішим, неймовірно потужнішим. Але з іншого боку, Китай дуже обережний, і Китай розуміє, що 85% його економіки, вона пов'язана з його експортом на західні ринки. І якщо Китай піде на такі ризиковані кроки, він ризикує отримати дуже серйозні економічні наслідки для себе. Да, це, безумовно, можуть бути наслідки важкі для європейців, американців, там, австралійців, канадців і так далі. Але очевидно, що для Китаю це теж буде важкі випробування. Тому я не думаю, що їм є сенс настільки міцно пов'язувати себе з Росією. Мені здається, навпаки, остання заява Китаю, вона, звичайно, дуже така, ну, вона не конкретна, це таке от за все хороше проти всього поганого. Звичайно, що не можна сказати, що вона там за нас. І точно так само, як не можна, до речі, сказати, що вона однозначно проросійська. Вона така дуже, ну, в різні сторони її можна трактувати, вона дуже оптична. Але суть в тому, що з цієї всієї заяви аж ніяк не випливає те, що от раптом зараз Китай візьме і почне там поставляти Путіну зброю. Ну, якось от воно не виходить з цієї заяви взагалі. Тому думаю, що американці, скоріше, роблять певні такі інформаційні кроки, щоб, і то ж це в основному там заяви на рівні преси, щоб показати, що ми слідкуємо за цим питанням уважно, і ще раз нагадати китайцям, що не варто поставляти Росії зброю, не варто переходити певні межі. І я дуже сумніваюся, що китайцям потрібно це, і вони почнуть зараз, там, я не знаю, подібні речі. Тобто мені здається, що
Китай буде навпаки зараз дивитися по тим, на тим, як слабне Росія. Да, навряд чи Китаю потрібен прям розвал і крах Росії, це навряд чи. Але те, що Росія, Китаю потрібна Росія максимально ослаблена, яка просто як впаде до його ніг остаточно, що в принципі вже відбувається, то я думаю, що це цілком той сценарій, який Китай влаштовує.